Хочу подякувати і всій громаді Чернігівщини за те, що ми спільно відпрацювали майже 3,5 роки. Хочу подякувати журналістам. Ще в травні місяці у мене відбулася зустріч з президентом України. Мною було прийнято рішення про написання такої заяви, і собственно, я її подав. Якби. Причина, ну, напевно, майже 3,5 роки я відпрацював, і виникли, скажімо так, розбіжності, тому що ну, і в кадрових питаннях, і формування якихось кадрових позицій. В мене є по цих питаннях своя думка, я її привик відстоювати. Якщо відповідно, скажімо так, нема можливості, скажімо так, сформувати ту команду, за яку ти маєш нести відповідальність і за її роботу, да, і рухати з нею, ну то, напевно, для чого морочити голову один одному. Різні були за 3,5 роки ситуації, були і суперечки, там, і були різні пропозиції там, і від народних депутатів кадрових, і з адміністрації президента. Ми живемо в різноманітній, скажімо так, політичній такому середовищі. І безумовно, в принципі, кожна політична сила хоче щось тобі там відтоптати, скажімо так. Я виріс, живу, працював і буду працювати на території Чернігівської області. Безумовно, буду продовжувати працювати в реальному секторі економіки, займатися громадською діяльністю. Протягом 3 днів, згідно законодавства, от указ сьогодні опублікований, я маю 3 дні для того, щоб передати, скажімо, і по закінченню цих 3 днів я маю видати розпорядження про призупинення, скажімо так, виконання обов'язків.